Черговий етап проєкту «Чистий під'їзд» від громадської спілки «Зелений центр Метінвест» вийшов на фінішну пряму. За оцінками журі, 40 учасників обрали 3 будинки-переможці. Вони отримують на вибір або нові поштові скриньки, або тамбурні двері. Координатори конкурсу вже закупили призи і передали представникам ОСББ. Впевнені, такі ініціативи для запоріжців надважливі. Дуже важливо підтримувати такі молоді ОСББ, тому що ми вважаємо, що об'єднання наших людей – це на перший вигляд це дуже важливий аспект. І ми бачимо, що завдяки об'єднанню і співпраці мешканців багатоквартирних будинків під'їзди становляться чище, комфортніші та уютніші для проживання мешканців будинку. Люди об'єднались вокруг маленької ідеї, вони зрозуміли, що все можна зробити своїми руками, якщо є бажання. А якщо є зелений центр, то нам вдвойне легче. Тому разом ми зробимо більше, це наш лозунг, і ми це робимо. Серед переможців – мешканці будинку номер 18 по вулиці Водограйній. Щоб нові поштові скриньки стали гармонійною частиною інтер'єру, у під'їзді зробили ремонт. В дальнішому, я думаю, що це буде один із кращих будинків міста. Я не те, що сподіваюся, я знаю, що це буде, тому що тут прекрасні жителі, активні жителі –